Добрий день. Борис Михайлович, вітаю, це Олег Ляшко. Так, добрий вечір. Я телефонував до вас, на жаль, ви не взяли трубку. Я в ефірі публічно сказав уже, ще раз вам повторюю. Я вас підтримую. Ви унікальна людина, яка врятувала життя багатьох людей. Ми будемо вас захищати, підтримувати. Я зроблю все, щоб припинити цей бандитизм в Києві і в Україні. Дякую. Дуже вам вдячний. Борис Михайлович, розкажіть, будь ласка, на цю хвилину, що відбулося. Ми знаємо, що троє цих хлопців, які вдерлися до або забігли в Інститут серця, їх було затримано правоохоронцями. Що відбувалося надалі? У нас було собрання, на яке прийшла дама, яка почала щось записувати. Ми зробили замечання, визвали охрану, приїхала міліція. Тут же прибіжали ці троє ребят, які десь дежурили там за углом. Начали хулиганские действия, угрозы, толкать сотрудников, вызывающе себя вести, не могли объяснить, что они здесь делают. Приехала милиция, задержала их. У одного нашла нож, у другого нашла газовый баллончик, у третьего нашла какие-то патроны в кармане боевые. Объяснить, зачем они пришли в институт, они не могли. Но обвинения в мой адрес и обвинения в адрес сотрудников звучали постоянно и угрозы. Приехала милиция, и тут же приехало какое-то количество человек, 10 активистов, которых уже милиция не пустила. Но я вышел объясниться с ними и как-то успокоить, потому что у нас же идет лечебный процесс, больше 200 пациентов в клинике. Только в реанимации 30 человек лежит крайне тяжелых. И тут весь персонал должен был собраться, чтобы защитить клинику от какого-то варварства, от мародерства. И сейчас они уже уехали, их забрали. Мы написали заявление, как это и положено в юридическом поле. Чего ждать дальше, не знаю, потому что активисты, которые стояли под дверью, ну, напрямую мне угрожали. Мне объяснили, что домой я могу не доехать, они знают, где я живу и где моя машина и так далее. Я вот сижу на работе, теперь думаю, выходить мне к своей машине, ехать домой или остаться заночевать у себя на кушетке в кабинете. Вот сегодня такая ситуация в Институте сердца. Мы продолжаем работать и продолжаем спасать больных, которых везет скорая помощь. И вот только сейчас приехала скорая, которую нужно делать, спасать от инфаркта. Мы работаем как в прежнем режиме пока. Борисе Михайловичу, дай вам Бог здоров'я, і щоб ви рятували і далі життя людей. Я хочу і Борису Тодурову, і глядачам сказати, що це варварство, яке зараз відбувається в Інституті серця, коли люди під загрозою, які лежать в реанімаціях, вони не можуть отримати допомогу, бо лікарі замість того, щоб їм допомагати цим хворим, вони рятують заклад. Оце варварство покриває Уляна Супрун. Я не знаю, чи відомо Борису Тодурову, але я скажу, мені про це відомо, бо він навіть не знає про це. Супрун давно його хоче звільнити з посади. Кілька разів готувалися відповідні рішення про його звільнення. І я докладав зусиль, в тому числі і говорив з прем'єр-міністром кілька місяців тому, щоб вони прибрали руки Супрун від Бориса Тодурова, не звільняли його і не заважали працювати. Я так розумію, що те, що сьогодні відбувається, це чергова серія з метою звільнення хірурга Тодурова. Тому я звертаюся до уряду з вимогою вжити заходів, припинити цей безпреділ, і до МВД звертаюсь, і до прем'єр-міністра Гройсмана, і відправити у відставку не Тодурова, який рятує життя тисяч людей, а відправити у відставку Супрун, яка якраз і сприяє тому, щоб люди в Україні не мали можливості лікуватися і отримувати допомогу. Борис Михайлович, з чим ви пов'язуєте сьогоднішній інцидент? Ну, я думаю, что во вторник у нас должны быть выборы. В прошлом месяце у меня закончился контракт, и я в числе 4 других кандидатов подал документы на то, чтобы выбраться директором института. И такие выборы у нас должны состояться по приказу МОЗ 18-го во вторник. Я думаю, что это провокация, связанная с тем, чтобы нарушить нормальную нашу работу и сорвать законные выборы директора в Институт сердца. Борис Михайлович, я дякую вам за те, що долучились до нас. Коли вибори у вас? Вівторок. У вівторок? 18 числа во вторник. О котрій годині? Початок о 9 годині. Якщо ви не заперечуєте, я прийду до вас на вибори, щоб не дати нікому їх зірвати. Я думаю, що будь-який народний депутат має право заходити на вибори без перепятственно. Дякую. Дякую вам. Добре. Борис Михайлович, вам слова підтримки і... Там слова вдячності від сотень врятованих вами.
людей. Борис Тодоров був з нами на зв'язку, а Олег Валерійович Ляшко в нашій студії. Олег Валерійович, ви бачите, які складні ситуації зараз? Людина, яка створила фактично цей інститут і зараз рятує надалі життя людей, а у вівторок є бажання, можливо, у високих кабінетах замінити, поставити більш зручну людину, свою людину, як кажуть. Ми зробимо все, щоб ці бажання в високих кабінетах не збулися, тому що треба думати не про високі кабінети, а про життя і здоров'я людей. Сьогодні в результаті дій Супрун кожна друга людина в Україні відмовляється від лікування, бо немає елементарно грошей. Ні на ліки, ні на лікування, ні на що на світі. Багато людей, які помирають, їх можна було б врятувати. А якби в них була можливість купувати ті ліки і отримувати медичну допомогу. Тому замість того, щоб захоплювати інститут серця, уряд мав би вжити заходів для, і це те, чого ми від них вимагаємо. І зареєстрували минулого тижня пакет документів в парламенті, щоб відновити державний контроль за цінами на ліки, обмежити рентабельні, щоб не грабували людей. Пожиттєво сажати в тюрму за продаж фальшивих ліків. І це дасть можливість на 40, а інколи і більше, процентів знизити вартість ліків, щоб вони були доступні для українців. От чим має займатися Міністерство охорони здоров'я і влада, а не захоплювати установи і виганяти керівників, які їм не подобаються. Що робити з ситуацією з безпекою Бориса Михайловича? Ви чули, що йому погрожували, сказали, знають, де живуть, яка машина. Ваш канал дуже популярний, і я впевнений, що зараз моє звернення до Міністерства внутрішніх справ, до Національної поліції, вони побачили. Давайте я зараз подзвоню, попрошу свого помічника, дайте мені мій телефон. Дайте, будь ласка, телефон. Я зараз прямо в вашому ефірі подзвоню кому-небудь із керівництва Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції із проханням надати охорону і вжити заходів безпеки для Бориса Тодурова, для цього закладу і для колективу Інституту серця. Уявляєте, от люди, які мали б оперувати, які б мали думати, як рятувати життя, зараз мають думати, безпечно. А не дай Бог, коли вони оперують, рука здригнеться через нерви, через хвилювання і так далі, і не туди щось зробить. Це взагалі жахливо, те, що відбувається, коли про людей просто ніхто не думає. Просто ніхто не думає про людей. Всі думають виключно про власні інтереси. А потім дивуються, чи українці тікають з України. Кому дзвоним? Я зараз набираю В'ячеслава Аброскіна, це перший заступник Національної поліції. Так, давайте попробуємо. Єсть. В'ячеслав. Алло. В'ячеслав, доброго дня. Алло. Алло. Доброго дня. В'ячеслав. Алло. Доброго дня. Зараз переберу ще раз одну хвилину, тому що це важливо дуже, щоб Тодуров додому доїхав і щоб колектив був в безпеці. Тому треба додзвонитися і допомогти людям. Хай наші глядачі вибачать. Це бачите, як під контролем Порошенка продали зв'язок 4G, так уже 3G немає. Уже в селах немає зв'язку, отак вони продають. У 5 разів дешевше вкрали. Алло. В'ячеслав, доброго дня. Доброго дня. Це Олег Ляшко. Так, я знаю. Я зараз в ефірі News One. Ми зараз спілкувалися із директором Інституту серця Борисом Тодуровим. Ви знаєте ситуацію, що там захоплення якісь, спроби зірвати роботу цього закладу і так далі? Ні. Не знаєте? Тоді я про це повідомляю. Я можу вас попросити, тільки що Борис Тодуров сказав, що йому загрожують, його життю загрожують. Кажуть, що знають, де він живе, кажуть, яка його машина. І він боїться додому і не знає, що робити. Я можу вас попросити, щоб ви дали доручення київському главку поліції вжити заходів для того, щоб лікарів не лякали, для того, щоб не погрожували їхньому життю, щоб розблокували роботу і щоб люди могли спокійно додому їхати, на роботу їхати і все інше. Так, звісно. А можете, кому річ особисто? Борис Тодуров, директор Інституту серця. Добре, я ваше є. Дякую вам. Дякую. До зустрічі. Може.
щось він хотів ще сказати. Да, давайте перенаберіть. Я думаю, наші глядачі нас пробачать. Я думаю, що зараз будуть вже ті заходи. Я сподіваюся на це, бо заради цього ми це робимо. Так. Да. Алло. Ви щось хотіли сказати, не почув? А може я призвину на дзвоню? Хорошо, добре. Перезвоню, після ефіра перезвоню. Хай заходи вживають. Да. Я сподіваюся, що це допоможе і там врегулюють ситуацію. Роз'яснили ситуацію, Бориса Михайловича почули, Аброськіна? Слухайте, чули? Давайте подзвонимо цьому начальнику поліції Києва. Хай він нам розкаже, що там відбувається з їхньої ситуації. Правильно? Давайте. Як його прізвище? Цей Олександр, Андрій. Його звати Андрій, він, до речі, дуже героїчний хлопець. Це той, що на Горловці захищав із прапором України, коли його терористи захоплювали. Він захищав і відділ, і прапор України, і не зрадив присязі. Потім був начальником поліції в Харкові, зараз начальник Крищенко, Андрій Крищенко. Зараз начальник поліції у Києві. Зараз сподіваюся, що він візьме трубку і розкаже нам, що відбувається. І які вони вживають. Андрію, добрий вечір. Андрію, я зараз в ефірі News One. Нам телефонував, ми спілкувалися з Борисом Тодуровим, директором Інституту серця. Він розказує про те, що йому погрожують, не дають їхати додому, кажуть, що знайдуть дома, знайдуть машину і все інше. Ви знаєте, що відбувається навколо Інституту серця? Які ви вживаєте заходи, щоб не погрожували лікарям? Перше, там наряди є поліції, і якщо там затримали ми людей, частину достали до районного управління, там є наряди. Ті, хто там хуліганські дії вчиняв, всіх забрали. І інших теж забрали до поліції. Там є наряди, я зараз доручу керівнику районного управління, тому що офіційно він ще не звернувся. Якщо дійсно такі погрози були, ми приймемо заяву і там прямо на місці розберемося з ними. Андрію, ситуація ми з самого початку, там наряди були під контролем. Зрозуміло. Андрію, ви можете гарантувати безпеку лікарям Інституту серця? Поліція гарантує безпеку всім громадянам, ну і в даній ситуації, звісно, можна. Там ми з самого початку були. Дякуємо. Я хочу вам повідомити, можливо, ви не знаєте. Зараз там в Інституті серця 200 хворих. Більше 30 хворих в реанімації, в тяжкому стані. І лікарі замість того, щоб допомагати цим людям, там може бути ваша чи моя рідна людина якась. Чи навіть якщо не рідна людина, все одно це всі наші люди. І лікарі замість того, щоб рятувати цих хворих, вони повинні рятувати інститут від захоплення. У мене до вас велике прохання, да? Вжити всіх заходів. Щоб лікарям не погрожували, щоб вони могли вільно додому поїхати, вільно приїхати на роботу, щоб ніхто їх не залякував, не переслідував. І головне, щоб вони мали можливість рятувати хворих людей. Ціна питання життя людей. Так, наряди поліції, я вже кажу, там є, ніхто нічого не буде загрожувати. Лікарі будуть лікувати, поліція буде забезпечити порядок. Домовилися, дякуємо вам. Я, до речі, розказав глядачам News One про вас, про те, як ви героїчно захищаєте Україну і на Донбасі, і присягу виконували. І ми дуже сподіваємося, що ви так само героїчно будете захищати право українців на безпеку, щоб не загрожували їм через їхню роботу. Не тільки я, а кожен поліцейський це буде робити і робить. Домовились. Дякуємо вам. До побачення. Дякуємо. Олег Валерійович, вам дякую. Я певен, що ці телефонні дзвінки допоможуть зараз вирішити ситуацію. Я сподіваюся, що Борис Михайлович, все буде добре. І ви маєте думати дійсно про операції, а не про те, як доїхати додому. Хоча... Кожен має думати про безпеку. А взагалі, Василю, я вам хочу сказати, в який час ми живемо? Це просто ужас. Це просто ужас. Ви можете собі уявити, лікувальна установа, де сотні хворих потребують невідкладної допомоги, люди лежать і в реанімації, можливо, без свідомості. І вони не знають, що там їхня доля вирішується не завдяки золотим рукам лікарів, а їхня доля вирішується кимось, хто захоплює цю установу. Тобто, який бардак, який хаос.
хаос. От чому я кажу, що ключове сьогодні в країні – це відновлення порядку. Тому що не буде ні економічного зростання, не буде нормального життя, не буде віри в країну, коли не буде дисципліни, порядку, закону, суворої відповідальності за безпреділ і так далі. Уявіть, що думають зараз люди, наші глядачі, в яких родичі зараз знаходяться в інституті серця, і вони просто зараз з розуму сходять. Та не тільки родичі, кожна людина, коли дивиться на цей хаос, що вона переживає. Тому я хочу сказати глядачам, я припиню цей хаос і бардак в Україні. Наведу порядок.